Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мірошніченко, начальник відділу освіти РДА та завідувач сектором господарського забезпечення адміністрації затримані 6 лютого. Співробітниками Первомайської місцевої прокуратури спільно з оперативниками управління захисту економіки в Миколаївській області задокументовано факт одержання посадовими особами неправомірної вигоди у вигляді грошових коштів та майна. Посадові особи вимагали хабар у вигляді 9 тисяч гривень та офісного шкіряного крісла від приватного підприємства місцевого, який потребував дозволу на оренду приміщення державної власності у Кривому озері. У телефонній розмові голова Кривоозерської РДА Олексій Мірошніченко підтвердив факт обшуків 6 лютого та запевнив, вони проводились без постанови суду. Представники Департаменту економічного захисту інформації прийшли правильного обшуку. Без постанови суду, не поза присутністю, без присутності мого адвоката. На даний час вказані особи затримані відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває і вирішуються питання щодо обрання стосовно цих осіб запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Міру запобіжного заходу затриманим посадовцям оголосять 8 лютого. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.